Нововведення у користуванні житловим фондом. Що буде з орендою, хостелами і ринком житла? Реформування профосвіти. Що чекає на учнів, керівників навчальних профзакладів та роботодавців? Виклик прийнято. Як Київ долає наслідки негоди? Про це не тільки говоримо за мить. Це програма «Київ Лайф». Ми починаємо. Циклон. Київ, як і більшість областей України, продовжує засипати снігом. Тим часом усіма засобами та методами долають наслідки негоди комунальні служби міста. Отож, про те, яка техніка для розчищення доріг була закуплена і скільки одиниць задіяно, на яких ділянках буде найбільше ускладнено рух, як переконувати громадян більше користуватися громадським транспортом і чи, власне, громадський транспорт готовий до викликів природи. Про це не тільки будемо говорити з нашим гостем. В студії програми «Київ Лайв» знаходиться Іван Шпильовий, перший заступник директора директорату департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Вітаю вас. Добрий вечір. Також пропонуємо користувачам Фейсбуку та Твіттеру стати учасниками нашого опитування. На сторінці телеканалу «Київ» проголосуйте, чи задоволені ви роботою комунальних служб Києва під час снігопадів. Варіанти відповідей прості – так або ні. А ще можете так само традиційно долучатися до нашої розмови телефоном. Номер ви зараз побачите на своїх екранах, тож ми чекаємо ваших запитань, коментарів. Прошу, будьте активними. Пане Іване, перше, що хотілося б запитати, це те, як ви добралися до нашої студії, чи безперешкодно, чи не було ніякого транспортного колапсу, принаймні, і чи задоволені ви особисто тим, як прибирається комунальними службами наше місто від снігу? Прошу. Дякую. Ну, сьогодні, по-перше, всіх Андрію святом, да, тому що сьогодні так. Свято Андрія. Приєднуємось да. до вас. По-друге, ви знаєте, цього разу синоптики, хорошо чи погано, але не помилилися, як вони обіцяли, що дві доби буде йти сніг, так він йде. Як обіцяли, що буде майже 20 сантиметрів, так його практично майже скільки є на сьогоднішній день. І як обіцяла київська влада і комунальники, про те, що в місті Києві колапсу не буде, буде все нормально, так воно і теж є. Я хочу сказати, що ми були готові, тому що, по-перше, попередньо проводився і селекторна нарада на рівні віце-прем'єра. Угу. Потім проводили кілька робочих нарад на рівні і штаба по боротьбі із снігом, і заступники Віталія Володимировича Кличкова, які відповідають за певні напрямки, також по своїх напрямках провели попередньо кілька нарад для того, щоб запевнитися ще один раз, що кияни, комунальники повністю готові до зустрічі цієї стихії і готові надати нормальні послуги для киян, щоб вони могли зручно пересуватись. Ну, я хотів таке приємну новину сказати. Ви знаєте, якщо Віталій Володимирович вже за щось дякує, то це повірте на російській мові дорогого стоїть. Сьогодні Віталій Володимирович подякував, так і подякував за комунальникам за те, що вони протягом двох днів працювали, боролися з стихією, а це, я ще раз повторюю, це, якщо сказав Віталій Володимирович, то це так воно є. Не так часто ми отримуємо ці, правда, подяки, але якщо це, як говориться, дорогого стоїть. Тому це для нас найвища оцінка, того, що роботу комунальних служб оцінив мер. Але я хочу сказати, не без лишнього фастовства, практично проблем, і навіть я дивлюся телебачення, де всі екрани, да, звичайно, там знаходять якісь там несвоєчасно, почистили зупинки, можливо, чи там, от ті говорять, що десь там техніки малувати, але всі погодилися з тим, що асфальт чорний, проїхати можливо, колапсу транспортного не було. Не було. Тому останнє запитання, яке ви говорили про, як я дістався абсолютно без ніяких проблем, і з Подолу доїхав до Хрещатика, і тут абсолютно, ви бачите, самий чорний асфальт, тобто проблем великих на території міста Києва. За це хочу дійсно і я подякувати і комунальників, і вас за те, що дійсно ми не запізнилися до прямого ефіру. «Київ Лайв» в прямому ефірі працює, тож ви не запізнилися, вам за це дуже вдячна. Тоді розкажіть, будь ласка, детальніше, все ж таки, яка техніка була залучена цьогоріч до прибирання снігу? Чи виявилися готовими транспортні підприємства, перш за все? Дякую за питання. Ну, ви всі знаєте, що сьогодні з КМ друга така перевірка. Перший раз була десь тижнів два тому, перший сніг випав і сьогодні. І
Я такі цифри приведу, що сьогодні працювало протягом 12-13 числа, в середньому десь працювало понад 400 одиниць техніки, десь 440-450, ну, в залежності від потреби. Да? Вночі, коли вільніші вулиці, ми вистроюємо колони під чищем більше, в день, коли або під час піку трохи менше техніки працює, тому що ну, заважають машини, які ви знаєте, але техніки працювало достатньо. Я ж говорю, що залучалось, ну, скажімо так, в середньому 450-460 одиниць. Це перше. Застосовується техніка сама різна. По-перше, і піскорозкидувачі, які розкидали сіль і пісково-соляну суміш, працювали і навантажувачі, працювали і міні-трактори, які очищали тротуари або ж зупинкові місця, працювали і бункер-термоси, працювали і машини міні. Як ви знаєте, вони являються універсальними, влітку вони пиль підгрібають, а взимку підчищають, тому що замінюється навісне обладнання, і воно працює для прибирання снігу. Тому техніка працювала сама різна, і самоскиди працювали, і навантажувачі, тому що важливо, є місця, де сніг нема куди складувати, його просто потрібно вивозити, особливо це стосується центральної частини місця, де люди могли б вільно пройти і погуляти, наприклад, по Хрещатику чи на інших вулицях. Тому ми паралельно з тим, що ми його збортуємо, ми ще його і вивозимо. Тому, можна сказати, вся техніка, яка потрібна для прибирання і вивезення снігу, практично була задіяна. Ми по максимуму задіяли всю техніку. Зараз ми продовжимо. Маємо вже питання від глядача. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Тільки саме вашому шановному самопам'ятству треба ще додати два слова, що це все було в центрі, а не на околицях Києва. Я мешкаю в Сапожинському районі на Бочаківці. Саме йти до зупинки, вибачте, рачки треба, бо саме сніг не прибраний і стати неможливо скользко. Щоб стояти на зупинці, саме треба саме держатися, бо устояти, якщо саме нема за що держатися, невозможно. І ніхто не прибирає. Між квартальні проїзди, між саме під будинками, самодільники не прибирають, не посипають. Почули, почули, дякую вам. Ну, це те, що ми говорили, не без недоліків. Ну, ви знаєте, я, дозвольте, не зовсім погодитися, шановним дозвонювачем, з трьох причин. Працювали, це я в даний момент сказав про роботу корпорації «Київавтодор». Так. Крім корпорації «Київавтодор», працюють всі райони в місті Київ адміністрації, які по своїй лінії працюють. Крім того, працюють нас експлуатуючі компанії, які «Київавтодор» в основному задіяні на прибирання магістральних основних вулиць міста Києва і тротуарів. В основному. Там, де, можливо, наш шановний дозвонювач про що говорить, можливо, це яка одна із вулиць, яку, ну, тут немає ніякого секрету, що в першу чергу прибирається магістральні вулиці, в першу чергу прибирається вулиці, по яких рухається транспорт загального користування, а потім вже ми поступово і прибираємо ті вулиці, які не є околицею міста Києва, але вони прибираються, скажімо, в другу чергу. Тому, і ще раз повторюю, крім корпорації «Київавтодор», дуже серйозну увагу по прибиранні снігу займається районні місті Київдержавної адміністрації, потім експлуатуючі компанії, ЖЕКи, так називаємо, да, управління або трести зелених насаджень, тобто парки, сквери і так далі. Тобто, крім того, і комунальні підприємства самі по собі працюють. Можливо, якусь вулицю там із тої серії, як ви кажете, десь там випадково щось не зацепили, але сьогодні, ви бачите, на сьогоднішній день трохи сніг перестав, да, на вулиці, хоча ми готові, що він буде продовжуватись. Ми зараз підчищаємо ті місця, де, можливо, були допущені якісь прогалини. І вони... от в цих випадках куди можна громадянам звернутися, якщо все ж таки так сталося? Дивіться, якщо такі випадки сталися, в першу чергу у нас є скал-центр, знаєте, телефонуйте туди буквально протягом 10-15 хвилин, ми отримаємо цю інформацію, паралельно з департаментом транспорту таку ж інформацію отримає корпорація «Київавтодор». Вони миттєво, повірте, реагують. У нас, крім того, працює штаб, якщо в разі серйозних потреб, також приймаються міри відповідні. Якщо навіть потрібна техніка якась інша, яка є тільки у військових, то навіть у нас заключені є певні угоди. У разі потреби навіть військову техніку, тягачі якісь, якщо це чересчур вже буде, скажімо. От так, ми про це детальніше поговоримо. Ще питання до глядача. Доброго вечора, слухаємо.
зірвався. От, до речі, про це хотіла запитати. Дійсно, повідомлялося в адміністрації міській про те, що будуть залучені і підприємства, і військові, як ви кажете, частини, для того, аби прибирати всім гуртом сніг, так? Якщо буде надто багато і не буде техніка справлятися, яка задіяна вже. Я навіть знаю, що якщо відмовлятимуться це робити, то відповідні штрафи так само будуть. Це правда? Ну, давайте, ви сказали ключове слово, якщо не будемо справлятися. Поки, слава Богу, ми справляємося з цією ситуацією. Крім того, що, як я сказав, техніка, яка на сьогоднішній день працює в корпорації, я говорю за корпорацію «Київатодор», за основного прибиральника снігу в місті Києві. Крім, якщо у нас, а і там у цьому, я хочу сказати ще одне подякувати міській владі, що ми щорічно збільшуємо наявність і кількість техніки. У цьому році ми купили майже 80 одиниць, трактори 44, мінновантажувачі 10 одиниць, бункер термос 12 одиниць, автомобілі дорожні 12. Тобто ми щорічно десь біля 100 автомобілів або іншої техніки придбаваємо. Тобто для того, регулярно щоб, оновлюються? І якщо ми говоримо, що в місті Київ для того, щоб повністю забезпечити потребу дорожників корпорації «Автодор» у кількість техніки у прибиранні десь біля 750-800 одиниць. Це для повного, щоб було зовсім задоволено. На сьогоднішній день ми підходимо під цифру 500, тобто якщо протягом 2 років ми, і сьогодні, ви знаєте, бюджет прийняли, і там знову ж закладається майже 100 одиниць техніки. Ми в 19-му році, і ще в 20-му році, нам буквально 3 роки, і ми повністю будемо забезпечені технікою, і ми тоді майже нікого не будемо запрошувати допомогти. Але я хотів би сказати ще одне буквально. На сьогоднішній день 146 додаткових угод корпорація заключила з іншими комунальними підприємствами або не комунальними, з любої форми власності, на той випадок, якщо ми не зможемо зі своєї техніки справитись, чи то навантажувачі, чи то самоскиди, чи, можливо, якась інша дорожня техніка, ми заключили угоду, і ці підприємства нам готові допомогти. Ми не безкоштовно, це закладені в бюджеті міста для цього спеціально кошти. І поки що до сьогоднішнього дня відмови у нас, слава Богу, не було. Зрозуміло. Давайте ще почуємо глядача, якщо дочекався. Ми вас слухаємо, ви з нами? Добрий вечір, я Степанович Київ. Так. Пане Хвильовий, 10 вересня, здається, ви були в цій студії, я вам задав питання, прохання, перевірити в дуже поганому стані асфальт на тротуарі Дігтярівського 9, Дігтярівська 15, вірніше 17. Ви замірили, як кажуть, серйозно, завтра пошлю, перевірять, відремонтуємо. І, як кажуть, по сьогоднішній день. У мене питання до вас. Ви коли вже підете на заслужений відпочинок? Так, ну давайте не переходити поки що на особистості. Я насчет відпочинку, я як буду йти, я вас пораджуюсь обов'язково. Якщо пора, я вас запрошу, ми це відмітимо. По-друге, всіх бажаючих в департаменті транспорту зараз будуть набиратися кадри, будь ласка, хто має бажання, заходьте. В-третіх, зазвичай ми, якщо обіцяємо, ми свої обіцянки виконуємо. І я хочу вам сказати, що в цьому році, шуткують, кажуть, зненацька прийшла зима, застала, ми її не чекали. Насправді, в цьому році весна була якась, зима, потім бах і літо, і осінь було тепло, бах, без бабі літа. Клімат змінюється, і тому ми, на жаль, не в повному обсязі встигли освоїти кошти, тому що ви знаєте, що укладання асфальту, якщо температура нижче там 8 чи 5 разів, це його особливо верхній слой, він не укладається. І тому, якщо ми десь у цьому році не встигли дозавершити, то це тільки одна причина. Насправді, ми практично повністю використаємо всі гроші, які були передбачені для «Київавтодора» і цього напрямку у 2018 році. Зараз завершуємо роботи, ті, які можна здійснювати роботи, як ви звернули увагу, ставиться коли сидбійна стрічка, або ті роботи, які неважливо, яка температура. Тому, якщо можливо, даний адрес ми не викинули, то я прошу вибачення у шановного дозвонювача, хоч він мене хоче відправити, це ж таке бачення людини. Разом добре з тим ми звернемо увагу, я обіцяю, що ми порядок там наведемо. Зрозуміло. Ще хоче запитати вас людина. Дякую, що активні. Доброго вечора. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Алло, добрий вечір. Так. Так, будь ласка, говоріть.
Хочу звернути вашу увагу на незадовільний стан доріжок біля метро Лісова. Дуже важко проходити студентам. Так, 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 будь ласка, говоріть, продовжуйте, не чекайте. Важко йти студентам, важко вранці йти на роботу. Дуже, дуже багато людей, незадовільний стан, поганий стан асфальту, не розчищається сьогодні сніг, люди ламають ноги, руки. Невже метро Лісова гірша, ніж метро Хрещатик? Зрозуміло, почули вас, дякую. От, власне, наша програма, як майданчик такої зворотнього зв'язку, аби всі ці нюанси помічати і виправляти. По-перше, хочу сказати, що я помічаю всі ті зауваження і пропозиції, які не дають наші шановні дозвонювачі. Я собі помітив метро Лісова і хочу сказати, що на сьогоднішній день поставлена задача місті Київ, місто Київ без околиць. Угу. Немає різниці. Це є вулиця Хрещатик, чи це є вулиці, які знаходяться в районі станції метро Лісова. Приклад тому може послужити, наприклад, на сьогоднішній день перелік тих вулиць, на яких здійснюються капітальні ремонти. І Святошино здійснюється, і Кільцева дорога, яка далека від центру, і станція метро Святошин, яка далека від центру, так же саме, як і станція метро Лісова. Тому на сьогоднішній день я помітив, які там є питання. Ну, трошки асфальт ми, звичайно, класти не будемо, тому що погода не сприяє. Але те, що сказали непочищені дороги, я собі помітив, угу. І це правда. Зрозуміло. Ми буквально одривуємо сьогодні, не чекаючи. Я хотів би сказати, що два дні основну увагу ми приділяли все-таки магістральним вулицям і тим містам, де в основному йде такий серйозний рух. На сьогоднішній день ми підправляємо підходи до метрополітену, підходи до зупинок громадського транспорту, очищення підземних переходів, тобто підчищаємо ті місця, де вже основну роботу виконали, підправляємо, щоб було зовсім без снігу і зручно для пішоходів і пасажирів міста Києва. І ще так само от дуже часто серед наших громадян, мешканців міста виникає питання. Власне, а чим обробляють асфальт, от коли ожелить? Це лише сіль чи це ще якась речовина? Тому що такі вже легенди складають, мовляв, там незрозуміло, що намішано, і це шкідливо. Чи шкідливо те, що намішано, по-перше, і по-друге, що це за речовина? Ну, по-перше, дякую, значить, по-перше, серйозні речі, які застосовуються в місті Києві для боротьби із ожеледицею і з снігом, це є сама звичайна сіль кухонна, яку ми з вами використовуємо під час приготування чи споживання їжі. Так? Ну, можливо, та більш очищена. Угу. От. І друге питання серйозним градієнтом – це є пісок. Значить, тому основними є сіль і піско-соляна суміш. Я хотів би сказати, що і того, і іншого матеріалу десь за зиму ми використовуємо таку сніжну зиму порядка 42 тисяч тонн. На сьогодні це не за зиму, але завозимо протягом починаючи з літа і закінчуючи поступово, якщо на складах зменшуються обсяги, ми його, у нас заключені угоди з артом солі, ми по залізниці доставляємо до Києва, потім завозимо ангари. Тобто, скажімо, ті нормативи, які були нам поставлені, порядка 35-36 тисяч тонн, ми їх завантажили до початку зими. Але я хотів би сказати, що ми немало і використовуємо. Скажімо, за сьогоднішню добу ми використали десь порядка 1900 тонн солі і порядка 1700 тонн піско-соляної суміші. Приміряється та чи інша або сіль, або ж суміш, в залежності від того, це вже технологія. Якщо краще працює, скажімо, погода плюсова, додали солі, воно розтаяло і стекло. Якщо ж вже ожеледиться, то там більше, можливо, потрібно пісок, який дає сцеплення з дорогою. Тобто це вже технологія, в залежності від того, яка температура і ожеледиться чи сніг, там вже застосовуються різні суміші. Тому я хотів би заспокоїти всіх, хто думає, що приймається казна, що нічого страшного там. Ну, звичайно, сіль є сіль, тому ми розуміємо, що це сіль. Разом з тим у нас є і реагенти, які ми застосуємо. Це більше на мостах, там, де знизу холодно, зверху холодно, прихвачує. Тому ми мости опрацьовуємо реагенти, але вони також не шкідливі. Їх можна. Це дуже мала кількість.
Це добре, що розказали про технології. І от саме які технології у світі використовують, я б хотіла зараз цікаву інформацію навести. Труби з укропом замість солі, гравій та гарячий пісок. Так борються інші країни зі снігопадами. У Канаді чистити сніг починають з доріг. Там вже тротуари. Шведи змішують пісок з гарячою водою і розбризкують на вулицях, після чого поверхня дороги стає жорсткою. Такої обробки вистачає від 3 до 7 днів. Особливість засніженої Фінляндії – снігоприбиральні машини, які очищають дороги на швидкості 60-70 км на годину. А крім того, посипають не сіллю, а гравієм, щоб не зашкодило автомобілям. В Саппоро, що в Японії, труби, які опалюють будинки, прокладені так, що захоплюють дороги і тротуари, і коли сніг починає падати, то моментально тане, а дороги залишаються знову чистими. Ну, от, власне, яка із цих цікавих технологій могла б використовуватись в Україні? Ну, ви знаєте, ви назвали країни, якщо так за вами прослідкувати, то географія, ми зверху вниз, да, Японія там, Канада зверху, Фінляндія, взагалі за запаляний кругом. Тому ви майже саме відповіли на запитання, в залежності від того, де розташована та чи інша держава, то ефективніше застосування той чи інший метод і технологія прибирання снігу. Значить, звичайно, що найкраще, але друге питання, що, звичайно, це впливає на вартість. Те, яка технологія у нас застосовується, це одна з найдешевших. Ну, на жаль, у нас немає дуже багато коштів для того, щоб ми могли закупити якісь інші. Для цього, по-перше, потрібна техніка, по-друге, дорогостоячий. Наприклад, є ще метод, що вставляється у саме асфальтне покриття такі дросель, які подається речовина, і вона вибризкується в разі там починання якихось. Потім колесами машина розноситься і також. Але це коштує певних грошей. Тому, ну, в Україні поки саме виходячи до цього, я хочу сказати, що ми потроху на певних майданчиках використовуємо інші, але це дуже-дуже мала кількість, тому що вони стоять, відповідно, зовсім інша затрата. Пане Іване, ще хотіла запитати стосовно того, де будуть діяти пункти обігріву. Знаєте, трошки, де вони облаштовані? Я вибачаюся, я з вашого дозволу піддивлюся, тому що це трошки, скажімо, не наш напрямок, да? Але в мене є така інформація, що у зв'язку з цією ситуацією, значить, у нас передбачено протягом цього періоду облаштування пунктів обогріву. Адреса я назву, да? Чи так, називайте, будь ласка. Це є вулиця Анни Ахматової 2А, вулиця Харківська, шосе 172Б, вулиця Харченко 47, вулиця Краківська 13, вулиця Йорданська 7А, бульвар Дружби народів 30/1 і вулиця Світлицького 35. Всі ці пункти працюють у цілодобовому режимі, там є працівники, представники, в першу чергу, це надзвичайних ситуацій, які, це їх, до речі, напрямок, трошки я сказав, що це не наше питання. Там є представники медичних закладів, якщо потребує, там є гарячий чай, якесь печиво, тобто якийсь, щоб можна було людям зігрітися і трошки перекусити. Тому от, як мінімум, це тут 7 чи 8 адрес я назвав, де вони працюють у цілодобовому режимі. Зрозуміло. І ще от така проблема, зокрема, для столиці також величезна, це те, що неправильно припарковані автомобілі дуже заважають снігоприбиральній техніці. Я сама була особисто свідком того, що, ну, правда, цікаво було, цікавий варіант вирішення цієї проблеми, коли я і мої сусіди прокинулись від того, що жіночка на вулиці кричала: «Приберіть машину, ви заважаєте техніці». В таких випадках як борються з цими недобросовісними паркувальниками, якщо можна так сказати? Чи дійсно їх з ними вже розправляються евакуатори? Ми дуже вдячні цій жіночці, яка допомагає нам, комунальщикам. Так, ну це, я думаю, виключення. Це так, да. Насправді, дивіться, я і користуючись нагодою, я черговий раз звертаюся до наших шановних власників транспортних засобів. Шановні, на сьогоднішній день в місті Києві нормально працює транспорт загального користування. У мене тут також є вулиці, де навіть для транспорту загального користування ми вже запровадили смуги спеціально для пасажирського транспорту. Тобто, незалежно від того, стоїть заторок, не стоїть, по смузі загального користування їде транспорт і везе пасажирів. Тому на сьогоднішній день є всі можливості
І прохання в мене до вас таке: залишите на день-два своїх залізних коней у гаражах чи там десь в інших містах. Або хоча б думайте, де паркуєтесь. Але там, де вони не заважають, правильно сказати, паркування. Буквально два дні. Дайте нам, будь ласка, можливість протягом двох днів прибрати сніг. І потім буде зручно всім киянам і нам, тому що ми виконуємо свої функціональні обов'язки. Ну, приклад, йде машина, вона загортає сніг, стоїть легковий автомобіль припаркований, уже ми об'їжджаємо, результат, вона поїхала, в результаті ми бачимо і таке. Тому в мене дуже величезне прохання до всіх, будь ласка, два дні дайте нам буквально, ми справимося з ситуацією, а потім будемо всі зручно рухатися. Це перше питання. По-друге питання, значить, ми дякуємо поліції в тій ситуації, якщо заважає автомобіль, який припаркований будь-де, механічному прибиранню, ми складається відповідний акт. У нас є два комунальні підприємства, які мають евакуатори, і ми переміщуємо ці автомобілі. Значить, для того, щоб можна було. Але повірте мені, це за дуже складна процедура. Це треба скласти акт, провести обстеження автомобіля, щоб він не мав ніяких пошкоджень, щоб не було ніяких потім взаємних обвинувачень. Це втрачається час. За цей час ми могли прибрати вулицю, а ми будемо втрачати 15. Ну, штрафи не передбачені для таких. Поки що ні, але ви знаєте, що у нас вже постанова Кабміна от вийшла. Є указ президента про наведення відповідного ладу у паркувальних речах. І там в Київській міській державній адміністрації безпосередньо в департаменті транспорту буде створена, або вже створюється, скажімо так, інспекція, яка саме буде опікатися питанням правильності паркування. І вони будуть мати, або вже мають такі повноваження, виписувати квитанції штрафувальні. І в тому числі з примусовим переміщенням та перевезенням рухомого складу на штрафні майданчики. Угу. Я хотів би сказати, що ми це не ціль заробити на цьому кошти, але виходить десь в середньому. Але виховувати ж. Якщо буде евакуйовано автомобіль на штрафний майданчик, то ціна питання складатиме порядка 1500 гривень. Зрозуміло. Не ціль заробити гроші, але такі вартість. Зрозуміло. Пане Іван, я дуже дякую вам за ваші відповіді, за ваші роз'яснення. Я нагадаю, що Іван Шпильовий, перший заступник директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА, був гостем нашої студії. В другій частині програми «Київ Лайв», зокрема, говоримо і про таке. СБУ завадила агентам Кремля спровокувати криваве побоїще напередодні Об'єднавчого собору. Нове введення у користуванні житловим фондом. Що буде з орендою, хостелами і ринком житла? Реформування профосвіти. Що чекає на учнів, керівників навчальних профзакладів та роботодавців? Після невеликої реклами випуск новин. Дочекайтеся.